В червні люди радіють літу, як бджоли. Чому ж радіють бджоли? Давайте дізнаємось. Меду. Як бджоли? Мед. Чому? Ой, навіть не знаю. А чому можуть радіти бджоли? Меду. Нектару. Бджоли меду радіють. А чому таке? Чому? Чому радіють? Бджоли. Да. Цветкам всем этим. Правильно. Потому что ими есть где пылиться, где есть побывать, вот все. Потому что все расцветает, все красиво. У меня день рождения в июне, поэтому я жду, дети, внуки приедут. Радість літа – це життя повне. І для бджілки-квітка – це теж життя, збір його урожаю. А люди чому радіють літу? Відпустку хочуть. Чим червень відрізняється від інших? Овочі, фрукти починаються і люди радіють. Бо все зеленіє, все добре і початок літа.